Глава української МЗС Дмитро Кулеба зустрічається з російським міністром закордонних справ Лавровим. Переговори тривають в Анталії у тристоронньому форматі разом з турецькою стороною. Кулеба вже зустрівся з главою турецької МЗС Мевлютом Чавушоглу. Кулеба заявив про стримані очікування від зустрічі з Лавровим. Ми сильні, ми впевнені в собі, будемо витискати максимум в інтересах України і українського народу. Нині головне – припинити вогонь, звільнити наші території. І третій пункт – це безумовне подолання всіх гуманітарних катастроф, створених російською армією.